А зараз де ви муку берете? В магазині. Я сама як коза живу. Неймовірно. Це все дерев'яне, тут немає ніякого механізму, там заліза. Приїхав з міста Рівне. Вітряками в минуле. А ви працюєте десь тут в селі чи? Соціальний робітник. Соціальний робітник. У мене є дві бабушки. Ага. Вони хочуть робити голубці. Я їм заправила голубці, поставила в духовку, помила підлогу і їду на обід. А не підскажете, можливо, сусідам потрібна якась допомога? Я взагалі з сусіднього села. Ну, зараз люди не відкриті. До побачення. Так. Ось так, заїхавши в село Красносілля, познайомився з пані, яка розказала, що працює тут соціальним працівником. Чи вдасться мені сьогодні заробити гроші і взагалі дізнатися історію самих мешканців? Рівненщина яскрава та неповторна. Ведучий проекту «Населена земля» відвідає села, у яких люди змушені пристосовуватись до географічних особливостей. Є носіями культури, яка втрачається. Поставлені в складні умови, але не залишають домівку. Кожен глядач через вчинки і дії ведучого може поринути у пригоду і переконатися, що населена земля чудовими людьми. Народилися тут і все життя тут прожили? Так, да, госпіталь робив 40 років. А ким працювали? На тракторі. На тракторі працювали? Да. То пенсія 1700 аж влетіла. Вистачає пенсії? Да, де їх ходить? Може їх хватати, де ж ділять. А як люди заробляють на життя в селі? Ну як, пенсію виживають. І от там телятку, так, курочка, так, гусочка, так, і на базар мало хто їздить, мало на базар їздить. Дорога дорога. Дорога дорога. Треба кудись назад. А мало все в городі вже. Повиїжджали в місто? Так, все в городі. Чи можу я сьогодні потрудитися в селі? А вже пігмельський сезон, на роботи покінчалися, погорали, посеяли, борку зробили. Але ж готуються до праздника. Так, це саме головне, до праздника готуються, ясно. А як саме готуються? Береги печуть, пампушки печуть, хто кабанське коло, хто гусочку до колодки. Ага. Не діло. Чи можу я сьогодні спробувати підготуватися до празнику? Вам допомогти, можливо, щось? Як позиватися? Не знаю, двір позамітати, дрова порубати. Я оборку зробив, знову берега світла. Ну. Газ є, поки не веде, є. Трава нарубана, а ти що там? Там, то я тобі раз собі. Картоплю варив свиням, ага. Літній лагер. Рівненська область, Гущанський район, Красносілля. Найімовірніше, назва села походить від красина навколишньої природи. В центрі села знаходиться млин «Вітряк», збудований у 1895 році. Сьогодні він практично в робочому стані та оберігається як пам'ятка архітектури. Біля млина щорічно відбувається всеукраїнський фестиваль «Красносільські вітряки». Скажіть, яку роль відіграють вітряки в житті мешканців? Чи для вас добре, що вони є, чи погано? Ну, якщо вони були, то добре було б. І муку не мели, не знаю, на базар, мішок, де метр змолов, там заплатив, там пару людей заплатив. З метра виходить 70 кіль мухи. Вже 70 кіль літра можна накупити, на копійки останеться. Так, а свою пшеницю посіяв, пшеницю забрав, де змолов. І гриш є, і товч є, і свині є, що годувати, і мука для себе є. Полезно було, полезно. Зараз музей зробили. Музей зробили, так? Показуху, так, більше того. Угу. То, можна сказати, зараз таку важливу якусь роль в вашому житті не відіграють вітряки? Ні. Дякуємо, з наступаючими святом. Дякую, вам, пані, прошу. Добрий день. Добре здоров'я. Як ваші справи? Лучше всі. Це ваші кізочки? Мої. Ого, це вони пасуться. Хотів би вас запитати, можливо, що цікавого є в селі? Що можна подивитися, з ким поговорити? Що цікаве? Вітряк у нас в центрі побачите. В центрі? А що в центрі? Чим різниця центр від цього місця? Бо тут одні пенсіонери, одні старі люди, одні. А там молодь? А там сімейні, там молодь діє. А тут всі пенсіонери. Добрий день. Добрий день. Знімаємо проект «Населена земля». Як живуть люди в селі в Рівненській області?
А скажіть, може якась допомога треба людям в селі? Ого! А хто її надає? Хто її дасть? Сьогодні можу надати вам її я. Дві руки, дві ноги, голова. Насправді в мене є задача як ведучого – прожити один день в селі, навчитися щось робити, переночувати. Чи є десь така можливість в селі? А що, ви нічого не вмієте робити? Дивіться. Я жила в місті. Із села пішла в місто, прожила в місті скільки років, на пенсії пішла в село. Ага. Виживати треба. О, а як виживаєте? Розкажіть про те, як важко в селі. Ну що вам розказувати, як важко? Що робите, то важко? Картоплю садите важко, картоплю вибираєте важко. Ульох носить картоплю важко. Зерно збирати, носити мішки десь у кладових чи куди важко. Ну нема в селі легкої роботи ніякої. А хто це все у вас робить? Ви самі? А хто ж мені робить? Я сама живу. А внуки, діти? Одна дочка в Ровному живе, а онука десь у Польщі живе. О, поїхав. З'їжджають і звідси, чого тут мучиться? Тут люди стаються на муки їдні, більше ні на що. А що потрібно, щоб люди залишалися в селі? Молодь залишалася в селі? На вашу думку? Платити людям потрібно, роботу треба людям давати. Де буду залишатися? А так що вона? Вона приїде сюди, а що я тут буду робити? Що вона тут буде робити, приїде сюди? Вона навіть не хоче приїхати. Я навіть ні клуба ніякого немає. Нічого немає. Ніхто ні за що не відповідає. Чого та молодь буде тут? Вона чекає в світ за очі звідси. Якщо Україну перевели ні на що. Бо поки тримаються батьки, то молодь далеко від цього. А як уже батьків нема, то вже й землі нема. То німець орендує, то той орендує, то той орендує. А вас паї здають в оренду, так? Так, а як техніки нема, то що робити? Ще благодаря Богу, що цей німець десь узяв на нас. А що за німець? Ну, забрав землю, де й платить нам. Ага, в оренду бере, паї і платить. А він тут живе, цей німець? Ні. Він тут не живе, але ж тут... Хтось... Наші роблять, але він платить їм, і вони роблять. Ага, ну сільгосптехніку, це все він ж теж постачає. Там така техніка, що нам далеко й не видно. Угу. Їхньої техніки. Можливо, треба пообрізати гілки на дереві, які сухі. Обрізаюся навесні. Навесні. Бачите, от якби був я з села, то знав би, що весною, а не осінню, правда? А, можливо, козу подоїти вам треба? Увечері я подою. А ви мене навчили, як то доїти? Що, ви не бачили зроду ні кози, ні корови? Та я ж кажу, я з міста приїхав. Як же ж я можу... З міста Рівне. Рівне, то воно таке. Там город, як і село. У вас є коза? Нема! Я сама як коза живу. Може, як козачка правильніше, а не коза? Кози випасаються, а жінки живуть як козачки. Я козачка твоя, я дружина твоя. Пане полковнику, мій синеокий. В цьому селі як клятому жити. Дайте цю можливість попробувати. Дайте хоч один день пожити. То не всю пору приїжджати. А коли? Як робота є. А ви приїхали, як люди вже повбирали все. Вже все поприбирали. Поприбирали, згородив, позагрібали все, листя попалили. А як же ж осінню живуть в селі? Ну так живуть. Все одно щось роблять. Ну, звісно. Картоплю збирають з полів, бурахи збирають. Ну, все з города збирають. Але вже все зібрали? Ну, а я вже сховую. А заготовити сіно, це все вже теж заготували? Давно. Ми ж не хочемо теж, щоб там показували, що таке життя складне. Так тільки саме тоді вони зрозуміють, що потрібно більше допомоги для людей в селі. Ой, вони не знають. Та, що ви балакаєте те, що їм треба. Там в місті приписано в квартирі, а живу тут. За газ плачу повністю, ніякої субсидії. Чого пенсії не додаю? Сам так само. Не знаю. Що, вони не знають, що треба пенсію додати? Добавили тром чи чотирьом людям у селі пенсію. Угу. І кажуть, пенсію додали. Все, додали їй, тобі додали, що я. Хто? Мені не додали, їй не додали, у нього сидить, не додали. Три чи чотири душі додали в селі пенсію. Вже вони вилічають, що вони пенсію додали. А ким ви працювали? В
колгоспі. У колгоспі працювала. Ванку 3 гектари бураків гнати, то це не солодко. Раз. На хверни робить. Два. Не солодко. На цигельні робить. І украли цигельню. Я проробила на цигельні 10 років. Так. 10 років. І украли в мене цей стаж. У мене його нема ніде записаного. Все. Ого. Ого. Отуди огоди, нема пенсії. А колись, я вам чесно скажу, колись і 12 гривнів давали пенсії, от моя мати получала, то якось виживали, якось ми приїжджали, допомагали, обстираємо, побілимо, поробимо, якось виживали. Угу. А тепер всі заздрені в тих грошах. А гроші – це є зло. Угу. І все, звісно, без них погано. Як дасть Бог здоров'я, переживемо через зиму. Перемучимося з тим газом. Люди в селі бояться показати, як вони живуть. Бо вони думають, що їх хтось буде оцінювати, казати, як правильно, як неправильно. Це швидше за все збереглося ще, можливо, з тих часів. Люди приємні. Приємні, звичайно, розуміємо, в кожному свої проблеми. Основна проблема – це не вистачає коштів. Запитав однієї пані, як її звати? Вона сказала, не знаю, не скажу. Пані не скажу, бо обіцяла нам винести кави. Можливо, за кавою щось вийде дізнатися, поспілкуватися. Добрий вечір, можна зайти? Бо ми зачекали. Хлопці, не мерзні. Так, хлопці, сипте каву самі, бо я її ніколи не п'ю. А чого не п'єте? Тиск? Чи що? Вона піднімає тиск. Взагалі любите поспівати? Я в школі. Вчилася, співала, мен п'ятірки були, спів завжди. Ой, а яку пісню любили поспівати? Всякі. А... Ми вельми далеко жили туди, аж на Турчинський шлях. Угу. А клуб у селі, це десь 2 кілометри. Цілу дорогу з клубу починаємо, то є такі баби, що вчиняють окна, бо будуть дівчата йти співати. Любили послухати? Любили слухати. Цікаво, цікаво. А, можливо, ви знаєте, кому потрібна була б допомога, і я б, можливо, на правах як волонтера зміг би людині допомогти помити підлогу, чи прибирати, чи зварити їсти. Ти зробно їхати, підлогу мити. Так я ж сьогодні приїхав сюди. Саме для цього. Ми приїхали поінтересуватися. Ні. В мене, як ведучого, завдання прожити один день в селі, допомогти людям, зробити на вечерю і переночувати. І тому я маю або виконати це, або не виконати. І в мене сьогодні є лише один день. От чому я й вас запитую, чи можливо є такі люди, чи можливо треба допомога, чи можливо вам треба допомога. Бо по-іншому в мене більш не буде іншого дня. Що ви не можете збрехати сьогодні? Вони ж все брешуть. Так, ми ж... Не брешіть, каже, що помив там підлогу, там козу ведуть. Та, то це ж треба показати. Це ж не можна збрехати, знаєте, та й ми не хочемо брехати, ми хочемо показати, як не насправді. Я вже доїв корову, я вже викидав гній, я вже копав города, я вже рубав дрова. Я вам чесно кажу, це вже 10-та програма в нас, і приїхав, от побачив козу, думаю, боже, от козу я ще не доїв. Можливо, хоч ви доїте козу? Ну це цікаво. Простий житель з міста ніколи не дізнається, як це жити в селі. І ми саме цією програмою хочемо показати, щоб знявся оцей бар'єр між жителями міста і мешканцями села. Ми такі самі люди. У нас так само дві руки, дві ноги, голова і серце. І про це не треба забувати, про те серце і те добро. І щоб ми не ставили ці бар'єри, то ми приїхали дізнатися. Да, це незручно. Коли я брав гній, я думав, що впаду в обморок, бо запах такий, що просто мерва. Але потім ти розумієш, що... Як казав пан Сергій, да, казав, а м'ясо поросятка то не воняє, правда? Не воняє. А гній то треба поробити, щоб потім м'ясо поїсти. А як зараз врожаї в селі? Ну, як врожаї? Кожен держить города. Оці, що мають трактори, багатші люди, то вони спаїни здають німцю. Самі обробляють. Самі обробляють і возять десь, продають його все. То на Київ картоплю везуть, на Ровне. У мене 70 сот города. Угу. То ви думаєте, що він що оправдовує? Його треба згорати, його треба посіяти, його треба зібрати, і все трактористові треба платити. За соту 25 гривень беруть.
Посчитайте, як я посаджу 15 сот картопель по 25 гривень за сот, то посчитайте, скільки я плачу. А посаджу. А чи воно вродить? А чи воно вродить, чи не вродить, це ніхто не знає. А що його покропити, те все? А кропить. А подоглядати? Раз, не два, що треба кропити, а то часом і три. То я чому і питаю, чи воно вигідно? Воно не вигідно, але як по телевізорі я чую, задає, у селі збирають помідори, картоплю, і ходить це щось, дає, щоб балакали з балавою тією. Дика питає бабі, чи вам не вигодно, не луч, каже, купити готової картоплі, як садить, де так мучиться. Так. А баба так взялася в бок і так каже, а як у селі ніхто не буде садити, то що ж город буде кого купляти? Той, як може, так виживає. Той держить корову. Я теж держала корову, але вже років, мабуть, 4 не держу. Тримається. Ну, важко самому держати. Так. А кури, там індики, гуси? Кури, ой, індики тут така, у нього вся жінка, що з козами ходить, у її індиків. Тут така мука, воно летає, воно лізе, куди бачить, летить, я колись держала теж. Там сусідка в мене ця через хату держала, тут до ноги перев'язувала камінь, бо воно ж летить кужом. Зарплата, щоб була більша якась, да? Так. Щоб це все купити. Це купить, а таке, як вся зараз ціна і м'ясо, і сало, воно ж все яке дороге. Коли те сало таке було дороге, як зараз? Ну, ще й м'ясо. Ще й в Україні. 120 гривень м'ясо кілограм. Ну, хто наїсть його? 120 кілограм. Дякуємо. Бажаємо гарного вам престольного праздника. Спасибо. Ну, і найголовніше, це здоров'я вам міцного. Дай Боже. Ну, хай Бог вам теж, хай Бог дає здоров'я. Познайомився з пані Надією. Дуже цікава леді. Вона народилася в цьому селі і працювала на цегельному заводі, де ніде не сказано по документам, що вона там працювала, хоча по факту так є. Це впливає на стаж і, мабуть, на розмір пенсії. Багато людей в цьому селі здає землю в оренду. Орендатор – німець. І видалося так, що дуже хороша людина, так як платить вчасно і навіть допоміг пані Надії в 2015 році, коли знесло дах бурею, допоміг видати більше грошей задля того, щоб вона реставрувала, відбудувала, відремонтувала дах. Говорить про те, що все-таки хороші люди і допомагають один одному. Земля є одним із виду заробітків в цьому селі. Добрий день, можна до вас? Основа вітряка. Ось це основа вітряка, так? Цього вітряка взагалі будували чехи. Чехи? Так, да, чеський пан тут жив на території, оселився, і це, в принципі, це чеська робота, не українці. Зрозуміло. Оце поліно. Так. Цієї підпори не було. Це поліно повертає вітряк за вітром, і він крутився. Таким чином вітрила крутилися. То він крутився ще навіть? Так, ще оця основа вся поверталася, і вітряк крутився, молов муку. Ну, то вітря ж міняється, відповідно, і міняється. Ну, звичайно. З вітру. Це дуже цікаво. Це реально просто серце. Який тут механізм? Так. Клас, так, обережно. Скринька, боже, ого, які масштаби. Це основа, на якій тримається крила. Так. І це все крутилось. Сюди засипалося зерно, воно відповідно там перемолювалося і висипалося в ящики. Ага. Це з 1895 року. Так. Це все дерев'яне, тут немає ніякого механізму, там заліза, нічого, це все робило на основа всього дерева. І збереглося, боже, як воно тримається. Ну, бачите, крила трохи повідламувалися до сторін з надвору, то їх вже відновлювали в певний період часу, зараз дуже воно старе, ну, сам вітряк ще ніби стоїть, а от крила, те, що страждає від вітру найбільше. —
Чесно, прямо аж з'явилася енергія, коли я побачив масштаби цього вітряка. А коли зайшов всередину, такого механізму я ніде не бачив. Тому, хто ще не був на фестивалі в Красносіллі, приїдьте, будь ласка, щоб побачити. Добрий день! Добрий день! Боже, скільки у вас собак! Ви як наші охоронники вітряка. Два слова, може, розкажете. Це я і діда вітря. Це вашого діда вітря? А як діда звали? Іван. Іван? Да. О, бачите. Хороші люди, Іван, я знаю. Вічник Іван Іванович. Він сам чехнув. Що розказував дідусь? А хто тебе? Його повний? Діда. Діда вже не стало і в мене не було ще. Ага. А батьки що розказували? Ну що, Боже, батько молов на вітряку була, дуже славна мука була, і на товщ була, і була мука вища, і перший гатунок, було все добре. А зараз де ви муку берете? В магазині. А чого вітряком не користуєтесь? Поломаний. Хотіли люди його зовсім розкидати, щоб його тут не було. Їм не вдалося. Але поламали, а поремонтувати вже нема спеціаліста. Скажіть, можливо, ви підскажете, мені як ведучому треба завдання прожити один день, попрацювати в селі, зробити на вечерю і переночувати. Де б, можливо, у вас тут в селі можна було б це зробити? Та я знаю. Боже, треба було приїхати, як треба було картоплю купати, да буряки, а не зараз. А зараз вся робота пороблена, погорати тільки. Де що зараз робити? Зараз тільки хату натопив, їсти наварив, де й сиди. Можливо, щось приготувати, допомогти? Ні. Ну, що ви мені допомагаєте? Я ще сама справляюсь, дякую. То корову подаїти ви не дасте? Ні, бо ви її не видаїте. Вона нікого не підпускає. Вона у нас хоч без рога, але вона дає життя всім. Приїжджайте на фестиваль. Дякуємо. Нічого людям не треба допомогти, люди все самі можуть, тому в селі, мабуть, живуть добре. Хотів би навчитися, звичайно, молоти на вітряку, але це вже пізно. Треба було приїжджати так, мабуть, в 1900 році. Чи йду далі, познайомлюся. Можливо, комусь потрібна буде все-таки допомога. Дуже вам дякую. Дуже приємно, що ви допомогли. Руки холодні. Чи, можливо, потрібно вам чимось допомогти? Нам ні, ми справляємося з роботою. У мене вже корови подоєні. Подоєні корови? Ми два рази доїмо, то вже ми корови подоїли. А козі, можливо, кози немає? Нема кози. А попорати корів? Ми свиням подавали, корови все пороблене. Іван Іванович, ви можете мене щось навчити? Ні, нічого, ні. Нічого, Іван, успокойся. Ні. Нема ніде людей. А чого немає людей? Всі в Польщі, всі десь, хто розумніше, в Німеччину виїжджає, а ще розумніше, трошки у Литву виїжджають. Хотів запитати, у вас є діти? У мене? Так. Одна в Києві, одна в Рівному. Ага, у мене не виїхали діти. Дві дочки в мене є. Дві дочки. Угу. Дві дочки. Приїжджають до вас? Як так сказати? Почти ні. Майже ні. Почти ні. Одна в Рівному фармацевтом, за аптекою у Рівному, друга в Києві. Добрий вечір. Та на мене вже саме замок ставлю, якщо хочете щось нам допомогти, то можете допомогти. Давайте допоможу. Давайте, можливо, поставлю замок. Думаю, якраз один вінтик укручений. О, бачите, перший, так? Давайте спробуємо. Чик. Ось так. Спробуйте відкрити. Так, бо закрито. Бачите? Все дуже просто. А зараз спробуйте. Все не відкривається? О. Все працює. Все працює, я вже почав переживати. І вам допоміг, і разом попрацював, і познайомився. Хотів би вас ще запитати, як ви відноситеся до заробітку за кордоном? Нормально виїжджати молоді чи ні? Не ждуть тільки за кордоном. Не чекають. Не чекають. А ви там бували? Да, я бував. І що скажете з власного досвіду? Ну, все ж таки треба працювати в Україні. Угу. Угу. В Україні теж можна працювати, можна розвиватись і не це. Скільки би там не платили за кордоном? Але
треба повертатись додому і працювати вдома. Ну так, так. І не дивитись на те, що робиться в нас в країні, не всі крадуть. Ну, треба надіятися, що, може, ми виховуємо своє покоління, які не будуть красти, які не будуть розвалювати нашу Україну. Чудово. Дуже приємно, що саме в Рівному, в Рівненській області, ви приїхали з Франківщини сюди для того, щоб, можна сказати, не пустували землі, давали врожаї та й вибудували тут свою сім'ю. Як оціните мою роботу? Ну, на процентів 100. Дякую. Переконана. Дуже так, дякую. Так, будь ласка. Роботу і от винагорода. О, дуже дякуємо. Як кажуть, на квиток додому я заробив. В село Красносілля приїхали люди із Івано-Франківська. Уявляєте, з міста в село. І я зміг їм допомогти поставити замки у вхідні двері. Мені це вдалося, але не вдалося переночувати. Тому повертаюся додому. І хочу сказати, що населена земля чудовими людьми.